Це третій день фестивалю, так званий командний день. У конкурсній програмі змагаються фахівці ресторанного бізнесу, студенти та учні професійних закладів вищої та професійно-технічної освіти. Серед учасників є представники Монголії. Їх команда готує рибну страву, щось на кшталт суші. Ми приїхали з країни Чингісхана, і нам дуже подобається, як все організовано. І наша команда дуже гарно представляє себе. Ми завоювали золоті, срібні і бронзові медалі. Всього 8 золотих медалей. Наша монгольська команда мала змогу подивитися дуже велику кількість команд з різних країн на цих змаганнях. Співорганізатор фестивалю, суддя Всесвітньої асоціації спільнот шеф-кухарів ВАКС, вищої атестаційної комісії кулінарії світу з Кам'янця-Подільського Галина Локай каже, всіх учасників фестивалю не перелічити. Туреччина, Македонія, Ізраїль, Албанія, Хорватія, Чорногорія. Були конкурс офіціантів, конкурс барменів, конкурс на грілі і 6 боксів ми зробили з всіма силами, що можна було провести. Це різні номінації по рибі, по м'ясу, по супам, холодні закуски, салати. По завершенні приготування команди подають страви на дегустацію. Оцінює результат кулінарної роботи міжнародне журі. Кожне блюдо мало свою ізюминку. Кожна страва, в ній своя родзинка, своя краса. Не можна сказати, що одна страва погана, адже кухар старався, вкладав в це душу. А зараз виступають команди, і знаєте, мені дуже приємно, що серед них всіх професіоналів достатньо молоді, які будуть далі розвиватись і старатись бути одним із кращих, і це мене радує. Наша команда вже здобула золоту медаль та зараз виступає у номінації «Командна робота». От ми вже подали закуски. Та готується основна страва. Коли ти виступаєш у команді, ти більш взаємодієш між собою та членами своєї команди. На третій день участі ми вже маємо золото і 2 срібла. Це особисто я. Фестиваль завжди чомусь вчить, і це мене теж дечого навчив. Працювати гарно, швидко, обережно і щоб всім сподобалось. Останні роки багато кухарів виїхало за кордон, каже організатор фестивалю Людмила Радченко. Фестиваль дає можливість молоді побачити, як працюють професіонали. Сьогодні на Україні не залишилося кухарів, ні барменів, ні кулінарів, тому що всі вони виїхали або до Польщі, або до інших країн. І тому сьогодні для оцих молодих людей, які приїхали, це є прикладом того, що в Україні також це поважна професія, що треба вчитися і працювати. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.